А чи знали ви, що у звичайної мильної бульбашки є таємнича протилежність антибульбашка? Залишайтесь з нами, і ви побачите, що це і де її можна знайти. Ви на каналі Еврика Бі Смарт, і ми починаємо. Щоб вполювати цю таємничу антибульбашку, я вирішив спочатку вполювати її легальну родичку і протилежність. Тож озброївся належним чином і на міленьку бульбашку, і на більш крупнішу. Глядачі також, як видно, збираються потроху. Ну, як я й думав, проблем з мильними бульбашками немає. Тим більше з такою зброєю бульбашок більше, ніж достатньо. Саме час розглянути, що ж таке мильна бульбашка. Як ми бачимо, у неї оболонка з рідини, а всередині мильної бульбашки – повітря або газ. Така бульбашка тримається за рахунок поверхневого натягу і, зрозуміло, намагається завжди бути кулеподібною. Із-за того, що вона заповнена газом, кулька відносно легка і тому швидко зноситься вітром. Оболонка бульбашки – з водного розчину пар дуже тонка, тому світло через неї проходить відносно вільно, тому ми можемо бачити предмети і небо через бульбашку майже без спотворень. Поверхня мильної бульбашки лише частково відбиває світло, тому ми часто можемо спостерігати кольори веселки на поверхні бульбашки. Все сказане легко перевірити на бульбашках великого розміру. Ви бачите, коли кулька тільки-но утворюється, вона ще не має кулеподібної форми, але згодом вирівнюється. Ну і добре видно, що через таку бульбашку ми можемо бачити все без викривлень. Погодьтесь, гарно! Мильні бульбашки завжди привертають увагу. Але ж ми ніде не бачимо антибульбашок. Впевнений, більшість з вас навіть не чули про таке. Думаю, ви й досі вважаєте, що це якийсь фокус чи помилка. Ні, антибульбашки дійсно існують. І саме так їх називають вчені, які ними останнім часом дуже зацікавились. Так от, чи ви помічали коли-небудь на поверхні кави, особливо після додавання вершків чи молока, що при перемішуванні можуть бігати якісь дивні бульбашки? Вони мають кулеподібну форму, але ведуть вони себе якось дивно. Ось ви бачили? Ми вполювали першу антибульбашку. Але найлегше вполювати антибульбашку у мильній воді. Якщо до води додати невелику кількість рідкого мила чи шампуні, то ми отримаємо ідеальне середовище для антибульбашок. Якщо взяти трубочку чи щось інше, що дозволить нам прокрапувати мильну воду, то при прокрапуванні ми отримаємо антибульбашки. На поверхні вони з'являються досить легко, але щоб отримати повноцінну антибульбашку, потрібно трохи більше терпіння. І ось вона. Нумо, спробуємо ще раз. А тим часом розберемося, то що ж таке антибульбашка. Якщо на плоску поверхню води, який розчинено миючий засіб, впаде крапля такого ж розчину, може статися несподіване. Крапля, подолавши поверхневий шар рідини, який збагачений молекулами пар, проникне в рідину і в її об'ємі утворить складну конструкцію – краплю, оточену шаром газу, за яким знаходиться рідина. Ось саме цей замкнутий прошарок газу називають антибульбашкою. Отож, ще раз, звичайна мильна бульбашка – це сферичний шар рідини між двома газовими середовищами.
А мильна антибульбашка – це сферична куля газу між двома рідкими середовищами. Ось як можна зобразити механізм утворення антибульбашки. І поверхня води, і поверхня, падаючи на неї краплі, покриті шаром поверхнево-активних молекул. На схемі це крапочки з хвостиками. При цьому хвостики гідрофобні і не люблять воду. Крапля, що підлітає до поверхні, згинає її. Причиною для цього може бути та обставина, що кінці поверхнево-активних молекул не люблять воду, перешкоджають злиттю краплі з водою, а значить відштовхують воду від краплі. Заключний етап процесу полягає в тому, що над краплею змикається вигнута поверхня води і утворюється замкнута конструкція – мильна антибульбашка. Антибульбашки володіють багатьма характеристиками мильних бульбашок. Оскільки в основному вони містять воду з дуже тонкою плівкою навколишнього середовища, антибульбашки лише трохи легші, ніж навколишня рідина. Звичайні повітряні бульбашки швидко піднімаються на поверхню, а антибульбашкам потрібно більше часу, щоб піднятися на поверхню рідини. Фактично, якщо внутрішня рідина в антибульбашці дещо важча, ніж навколишня рідина, то антибульбашка зануриться. Антибульбашки також відбивають кольори веселки. Поведінка антибульбашок має три основні відмінності від поведінки звичайних мильних бульбашок. Ці відмінності і забезпечують можливість ідентифікації антибульбашок. По-перше, антибульбашки утримуються на місці поверхневим натягом і швидко рухаються по поверхні води. По-друге, у звичайних умовах антибульбашки недовговічні. Вони часто мають час життя в кілька секунд або менше, але у деяких випадках вдається стабілізувати антибульбашки, і вони можуть триматися хвилинами. По-третє, антибульбашки заломлюють світло іншим чином, ніж повітряні бульбашки. Оскільки вони є краплями води, світло, що входить до них, заломлюється назад до джерела. Через це заломлення вони мають яскравіший вигляд. Як я вже говорив, останнім часом антибульбашки почали привертати велику увагу з боку вчених. Перш за все, через те, що вони можуть бути використані для різних хімічних процесів. Наприклад, таких як видалення забруднювальних речовин з димової труби, що дає змогу розробляти більш ефективні очищувачі промислових газів. Або ж для розробки системи доставки ліків шляхом створення оболонки з рідким полімером навколо препарату. Подальша обробка полімеру ультрафіолетовим світлом створить капсулу з заповненим лікарським засобом. Отож, антибульбашки можуть стати драйвером у багатьох перспективних досліджень. Так що наступного разу, коли ви побачите красиву мильну бульбашку, згадайте її бунтівну та таємничу протилежність – антибульбашку.